Почав ну, травити їх в Ютубі, випустив відос, в Інстаграм, в Телеграм, ну майже на всіх своїх соцмережах. Чим тебе це заділовиш? Ну я не, не гадаю, ж що я прям травив. Я гадаю, що я висловив свою жорстку думку. Ну, Вона була дуже жорстка. Так, Прямо там так. посилав було, їх. Бо... Посилав. Ні, такого ну, щось було. там було дуже жорстке, я пам'ятаю. Да, так, я просто сказав, що я гадаю, що а він під. І я не сказав це в відео, я підписав це в описі і ще й з зв'язками. Ну зв'язочки тоді все міняють.